Тими днями вийшов наказ від кесаря Августа переписати всю землю. Перепис цей перший відбувся, коли Сирією правив Кіріній. І йшли всі записатися, кожен у своє місто. Пішов також і Йосиф з Галилеї, з міста Назарету в Юдеї, в місто Давида, що зветься Вифлеєм, бо він походив з дому і роду Давида, щоб записатися з Марією, зарученою своєю, що була вагітна. І от, коли вони були там, настав їй час родити. І вона породила свого сина первородного, сповила його та поклала в ясла, бо не було їм місця в заїзді. Також від імені цілої нашої громадки, цих людей, від Карітасу, від нас, хочемо привітати нашого арцієпископа Мечислава, що ми можемо пережити цю вігілію разом з вами. Також пані консул хочемо подякувати за ті подарунки, які ми сьогодні отримуємо. Також це організувала і пані консул, правда? І дитятко Боже, нех вам всім благослови, нех обдаржа такою надією, покоєм, радостю серця, мимо тих трудних warunków, ale dzisiaj słońce zaświeciło dla nas. Także wszystkiego dobrego i szczęśliwego także nowego roku. Szczęść Wam Boże. I wesołych świąt i zapraszamy do katedry na pasterkę o 6 godzinie. Щоб Ісус Христос прийшов до кожного з окрема, і щоб дуже багато приніс тепла, таке відчуття, що ми, що кожен з нас має когось близького, і дуже щастя і любові. Я бажаю з цього серця усім вам. Це для єдної особи, так. Для єдної особи, так. Добре. No to всього доброго. То за хвилю, бо тут є націск, także. Дуже дякуємо вам. Здиви воплотився, на колінцях припадаю. Царя Бога вихваляють. Всього доброго ще раз. Дякуємо дуже.